Вітаю вас, друзі. Це суботнє інтерв'ю Радіо Свобода та його ведучий Олександр Лащенко. Наша сьогоднішня гостя. Дивіться, я перелічу. Волонтер, співачка, актриса, поет, просто мама, так? Ну, багато можна перелічувати, багато іпостасей. Алла Мартинюк. Вітаю вас, дякую, що до нас прийшли. Алла Мартинюк. Співачка, актриса, поетеса, волонтер. У довоєнний час киянка, випускниця університету Карпенка-Карого Алла Мартинюк, мала успішну кар'єру в російському шоу-бізнесі. Була учасницею жіночого поп-гурту «Сливки». Знімалася у серіалах «Мажор», «Брат за брата», «Острів непотрібних людей» тощо. Другий Майдан став межею у житті гості студії «Радіо Свобода». Допомога протестувальникам у медичній службі, а після перемоги Революції Гідності і початку російської агресії – волонтерство «Фронт». Бійці називають Аллу Мартинюк українською «Бріджит». На її честь навіть назвали танк. Торік заручилася із ветераном війни на Донбасі Віталієм Аверіним, з яким познайомилася під час волонтерського візиту на фронт. Виховує двох дочок. Поняла, але у нас дата ж така, 23 лютого. Не дуже весела. З одного боку весела, може, здавалося тобі, коли... Раніше було святом навіть. Так, ну, я маю на увазі втечу Януковича. Саме 23 лютого, 5 років тому, 14-го року, все. Віктор Федорович вже, де він там тоді був? Не тільки в Харкові, вже і втік до Росії через Крим. Можна було відвідати Межигір'я, була ознака, все, ніби перемога. Потім почалися наступні події, пам'ятаємо. Крим, Донбас і так далі. Ми зараз поговоримо, що далі. А коли ви були на Майдані? Медична служба, так? Так. От до кола ваших, так би мовити, обов'язків, що входило тоді? Ну, знаєте, як це було? Це не, по-перше, щоб там не присвоїти мені якихось більших регалій, як там є, да, в житті. Я не була там щодня в медичній службі. Саме під час обстрілу, це десь о 5 ранку, я прокинулася. І... Це 20 число? Під час обстрілу, перший день, так, саме, так. Да. І ми тоді, я подзвонила дружині мого брата, вона анестезіолог, тобто вона дійсно спеціаліст. І я забрала її з Ахмадіт клініки, і ми поїхали до Софіївської площі. Нас тоді довезли до фунікулеру, тому що йшли обстріли, не можна було йти пішки, ми піднялися і пішли саме в той пункт, де приймали поранених. Що в моїх обов'язках було, це я бігала з реанімації, там була кімнатка така, от саме храм, а там ще маленька така церквушка, і там нас лежали поранені. Тобто я носила, я тоді дізналась буквально за 10 хвилин, що таке ендотрахіальна трубка і все інше. І ну, допомагала саме нашим лікарям з цією процедурою, тобто носила різні там уколи, шприци, все. Я сама не колола, не робила ніяких там, ні... Але ви зашивала. на ношах, так, в тому числі? Ну, звісно, ми все це так і принесли. Перший числі... поранений був на моїх очах, принесли, в нього було поранення в сідницю, і ця кровяка хлище, так. Так, і це було дуже страшно. Але ж і загиблих, так? Другий... І загиблих. Це просто жах, там дуже багато було загиблих, і просто клали і на землю, і в храмі, ну, це було дуже страшно. Потім на наступний день ми були вже в готелі «Київ», на Майдані. Так, так, там, так. Наверху. Там, де депутати, зокрема, це ближче до Маріїнського парку. Чекайте, чи це в нас Україна? Україна! Україна! Боже, Україні, це, звідки, бачите, власне, можливо, були Україна, постріли, хоча да, це не доведено. Так, так, так. Ми, так, і ми біля тоді... консерваторії. Так, ми ще тоді ввечері піднімалися туди наверх, а нас не хотіли пропускати, тому що, ну, там снайпер сидів на криші, на даху. Але там йшла тоді, я пам'ятаю, преса, і ми якось з пресою проскочили. Тобто я зараз думаю, боже, це ж треба, ну, що взагалі в голові мати? Це наскільки ризиковано було, щоб, ну, або тільки допомогти, або тільки туди. Я не знаю, це щось просто запаморочення якесь було тоді в голові. Ти не розумів, ну, не думав про те, що ти можеш загинути, ще щось. Це було настільки дух патріотизму цей, що ти розумієш, що ти не можеш просто зараз сидіти вдома, що ти так, готов зараз померти, але тільки врятувати інше життя, тільки б... зробити щось заради змін в нашій країні. Тобто це дійсно був якийсь, ну, як там, знаєте, потім на нас говорили, що там наркомани одні в чай підсипали, що це такий взагалі бред, це, ну, це брехня дуже велика. Ні, ми, можливо, і були там наркоманами, але це тільки оцей наркотик, це була саме любов до батьківщини, до своєї країни. Алло, да. Ви від самого початку, так, як волонтер, їздите, так, на фронт. 5 років, знову ж таки, ну, зараз 5 років тільки як Янукович тік, але війна трошки менше, але теж, ну, вже дата доволі солідна. Можете порівняти. 14-15 рік і зараз. Коли ви, до речі, востаннє були на фронті, як волонтер? Декілька місяців тому. Ну, в грудні, нещодавно. Так, от місяць тому. Ваше враження. Ви вже почали про це говорити? Фух.
Ну, по-перше, тут можна на декілька сфер, да, розділити. 14-й рік, забезпечення нашої армії жахливе, все. Але це, ну, ніяких претензій до влади, це тому, що ми просто не були готові до війни. Ну, ми ніколи, слава Богу, не відчували на собі раніше війни, ну, саме під час 21-го сторіччя. Але люди були набагато активніші, набагато переживаючі, і, ну, було легше якось об'єднати біля себе дійсно патріотів, які хочуть допомогти, які хочуть, які будуть прям сидіти, можливо, день-два, і ці, я пам'ятаю, як ми борщі ці сушили і все інше. І як, ну, взагалі дійсно реагували на поранених, їх збирали швидко, і кошти, і все інше. Підсумовуючи, в чому ж тоді приводи для оптимізму? У вас є вони? А, ну, звісно. Я вважаю просто, що кожна зараз думаюча людина в нашій країні має зрозуміти, що вона може зробити для того, щоб змінити щось в нашій державі. І тільки від цих людей, якщо буде війде в політику наша молодь, тоді може бути щось, тоді може щось зміниться. І я все одно вірю в нашу перемогу, тому що я знаю наших добровольців, я знаю наших хлопців, вони не відійдуть, навіть якщо скажуть, що завтра все, в нас війна закінчилася, йдіть назад, то вони, я не відступлять. Добре, пані Алло, ну, переходимо до вашої, так би мовити, частини життя невоєнної. Не можу ж не поставитися запитання. Оцей період ваше, ви киянки, як ви опинилися в Москві? Що вас туди, так би мовити, привабило? Та ж сама група Слівки і так далі. От цікавий цей момент. Ну, по-перше, в мене якийсь такий був період, дуже успішний. Все, за що я бралася, в мене вдавалося з 14 років. Тобто я спочатку почала моделлю працювати, я вже в 9 класі була вже королевою Києва, а потім вступила в театральний університет. І тоді вже я потоваришувала з дівчатами з Віагри гурту, тому що я почала працювати на ОТВ, музикальному каналі, ведучою. І вони мені сказали, що от є там кастинг проходить, піди, сходи. Але тоді був кастинг в Києві, в гурт «Міраж». Я прийшла його і поїхала до Москви, тому що там ще потрібна була дівчина В'ясливки. Я приїхала туди, і одразу мене обрали і в В'ясливки, і в «Міраж» гурт. Тобто ось так. Я заспівала, це було дуже смішно, я навіть купальник брала, цей балетний, бо я ж танцями займалася, ці балетки. Я просто зараз розумію, як вони сміялися. Це шоу-бізнес, там приїжджають, або знаєте, в таких костюмах, все, я тут така студентка Карпенка Карого. І вибрала, звісно, я в гурт «В'ясливки». Я тоді на другому курсі акторського факультету навчалась. І поїхала до Москви, хоча, звісно, було шкода втрачати освіту на акторську. Я потім вже закінчила саме театральну критику, коли вже диплом отримала. Ось так я попала в шоу-бізнес. Ось так легко, ось так просто, ось так буває. Ну, ви там недовго були, 2 роки, якщо не помиляюсь, так? Менше, навіть рік. А чого завершилося? Можете розказати? Ваша така от кар'єра там? Ну, по-перше, позитивно було там тільки того, що, звісно, приємно відчувати себе зіркою, виступати, співати на стадіонах, їздити з гастролями. Ми їздили і за кордон, і по всій Росії. І, звісно, і це нові зв'язки були, це друзі шоу-бізнесу. А по-друге, було погано чого, що цей директор нашого гурту, він був продюсером гурту «Міраж», і він мені мстив за прізвище? Сергія Біла... Боже, я вже навіть не згадаю його, набо якесь там прізвище. Коротше, я вже навіть не згадаю, це було за царя гороха. От. І він був продюсером гурту «Міраж», і він мені мстив за те, що я вибрала все ж таки В'ясливки. Тобто там, ну, такі відбувалися речі жахливі. Просто мене не випускали на вулицю, я тільки з концертів додому, я не могла піти кудись. В Москві? Так, в ресторан, там ще кудись. Мене завжди цькували за український акцент. У мене він спочатку був, потім вже його позбавились. Хахлушка там, на-на-на. Ну, в общем, там бувало таке, наче штовхали мене, коли я по сходам йшла. Тобто це був жах, це був деспотизм повний. Коли дівчата йшли десь сидіти з іншими артистами в ресторан, то казали, а ти давай туди. Тобто як до ізгою якогось до мене. Потім вже там, коли прем'єр-міністр гурт, там ще були інші хлопці, вони завжди за мене захищалися, і вони навіть не спілкувалися з ними заради мене, тому що їм було неприємно, як таке може бути взагалі такі відносини. Ну, так сталося, що в мене були дуже великі проблеми зі здоров'ям, ну, потім вже за півроку гастролів, тому що я дуже багато працювала 14 років, ще й навчалась на відміну. У мене серце від народження було хворе. Ну, і, в общем, я злягла в лікарню.
І за цей період, поки я лежала в лікарні, повернули колишню учасницю, тому що їм потрібно було. Це ж конвеєр. Їм потрібно робити, працювати, концерти. І отак я і пішла з гуртом. Ну, дивіться, от ви, українська співачка. Так. Ви ж в Києві народилися, ви казали, от Говір вам там згадували в Москві. А є українські співачки, як Лобода. От вони зараз так. От уже коли війна відбувається. Можна прокоментувати? Тільки вона. Ви знаєте... Ну, я просто не хочу довго продовжувати цей список, він чималий. Та це зрада, просто це просто жах. Ну, мистецтво просто, ну, співає людина, а політика, вона... Ну, як можна розважати? По-перше, вони розважають не просто ж людей, да, які там навіть, можливо, є нормальні люди, думаючи, які розуміють, що відбувається, їм соромно навіть за те, що відбувається тут. Я про Росію зараз кажу. Але вони то розважають високих чинів саме, це якраз таки наші самі головні вороги. А як говорити зараз про наше Євробачення, коли Марув, співачка, війшла в трійку фіналістів? Відбір маєте на увазі, так. Українського виконавця? Ну так, як таке може бути? А вона вже рік, як співає в Росії, і хвалиться в своїх інтерв'ю і всьому про те, що там, як її люблять фанати, як вона люблять теж все. Ну як таке може бути? У нас п'ятий рік війни, а в нас дозволяють таким артистам. Навіщо тоді ми робили ці всі квоти і все інше? Тобто, взагалі, ну, чому одних засуджують за те, що вони їздять в країну-агресор співати чи там зніматися в кіно, а інші нормально їздять? Тобто, це що, це теж корупція чи що? Ну, як на це взагалі розуміти? А, до речі, ви зараз, ну, не тільки зараз, останні ці роки, коли війна триває, якийсь, бодай, зв'язок з російськими знайомими, можливо, друзями підтримуєте чи ні? Ну, звісно. Звісно. У мене є, ну, я ж досі знімаюсь в кіно. Звісно, я не їжджу в Росію. Але приїжджають сюди актори, і є актори, які дуже патріотичні, саме українські. Вони... А з тими, хто залишається в Росії? І, можливо, навіть позиція провладна? Ні, з такими ні, я навіть не спілкуюсь. Хоча мені, ну, там навіть Віталік мій каже, що от в мене є там, я спілкуюсь, іноді дивлюсь на тих, хто там проросійсько настроєні, і все інше, для того, щоб інформацію якусь, да, там, можливо, знати. Я кажу, я не можу так, я взагалі, ну... Ні, ми одразу я відхрестила від себе оцих людей і не спілкуюсь з ними. Більш за те, що у мене, звісно, і кар'єра дуже сильно через це полетіла. Бо там у нас такі переписки жорсткі були, що це капець. Особливо ще від початку Криму, тому що я була тоді на Майдані. Мається на увазі листування з продюсерами, з ким у Росії? Актори, продюсери, режисери, оператори. Я пересварила зі всіма. Ще від початку, щоб спочатку розпочалося з Майдану, лише так воно було. Ну, якось там. Можете назвати прізвище конкретно? Ні, не хочу. Потім, коли був Крим, коли Крим анексували і почали казати, ну, перший там, хто був, це Паша Прилучний, да, головний герой мажора серіалу. Він: «Алла, ти що таке говориш? Чого? Так Крим всю життя була Росія». Я так: «А що?» А ми тоді ще на Майдані якраз з кримськими татарами. Я ж з ними поряд стояла тоді на всіх цих мітингах. Тобто все. Ні. І ось так все воно пішло. І, звісно, у мене нікого майже там зараз не залишилось, з ким би я спілкувалася. Вони всі думають, що в мене дах просто поїхав, мабуть. Вас, грубо кажучи, травлять, як Анатолія Пашиніна, з яким ви кліп зняли? Ну, більш за те, що я на сайтах в них цих всіх, де в списку, кого треба вбити, я там знаходжусь, кого треба прибрати, як ворог Росії. І є деякі сайти, де там виставляють мене, що це, подивіться, що це зрадниця, наша солістка В'ясливки була, а тепер вона там фашистка. Це в соцмережах тільки? Чи, можливо, смс-ки, телефонні дзвінки отримаєте? Ні, не настільки. Ну, телефон мій мало хто знає, я ніколи, ну, мало кому його роздаю, тому, ну, він так до рук їх не потрапив, ні. Але в соцмережах так. Не просто в соцмережах, а це на сайтах різних. Ну, не тільки мені особисто в приват пишуть, а це саме є сайти, де викладають мої фотографії, і там був жах взагалі, виставляли туди, підкладали фото наших дівчат, які, на жаль, залишились інвалідами війни. І казали, що з тобою теж саме буде. Ну, там дуже багато жахів. Я навіть спочатку це дуже важко переживала, плакала, мені страшно було. Там в церкву завжди ходила, бо, ну, це ж тільки негативу на тебе, а я дуже така чуйна людина, енергетична. А потім я якось так, ну, вирішила поставити блок, захист для себе і все. І зараз вже не реагую. От як тільки якась там така бруд, якийсь такий лється, то я, ну, не думаю про це.
А взагалі, ну, на фронті ви були як волонтер, на відміну від Олени Білозерської, яка справді воїн, снайпер. Так. Все одно бували ситуації, що ну, під обстрілами ви опинялися? Ні, ну я ж не просто приїжджала і їхала. Я, в мене було таке навіть, що я біля 10 діб була на сході, і, ну, прямо от на першій лінії. Звісно, я постійно під обстрілами. У мене навіть було таке, коли я була з хлопцями на виході з ними, коли вони працювали. Тобто навіть контактний бій, коли був, це 600... Це який район можете назвати? А я зараз тоді підставлю хлопців, бо волонтери не можуть там заходитись. Так, тобто так. Це було, щоб ви розуміли, 600 метрів від ворога. Від лінії фронту, власне, так? Ні, ну, тобто боєзіткнення було, так? Лінія зіткнення, 600 метрів, так. І це було дуже страшно. І, ну, вони мені запропонували виїхати саме з ними на позицію. Мені цікаво було подивитись. Потім після цього я вже більше не роблю таких виїздів. Я чому це уточнюю? Страшно. Тому що дивіться, ви говорите, ви людина емоційна, ну я так розумію, вразлива, так? Так. З іншого боку, ви ну і на фронті, і заяви певні робите, і не приховуєте свою думку. Ви молода жінка, мама двох доньок. Як тут межу між обережністю у хорошому сенсі цього слова, і щоб не бути ну людиною, яка себе не поважає за те, що вона боїться всього, скажімо так. Як кажуть, російською трусом являється. Як от для вас це? Можливо, чоловікам це важливіше, хоча, можливо, сексизм присутній в моєму цьому уточненні. Для вас особисто? Знаєте, це взагалі таке питання дуже цікаве, яке я сама досі не можу знайти в себе відповідь. Тому що, коли я їду саме на війну, в мене завжди совість так гризе, я плачу, я себе ненавиджу в цей час. Я оця ніч перед відправленням, я обіймаю дітей, сплю, я розумію, що може зі мною щось статися. Потім, коли ти тільки заїжджаєш в зону, ось, в тебе одразу весь страх, все воно кудись щезає. От я не розумію, як це взагалі відбувається. А взагалі на фронті жінка, чоловік, це має взагалі значення стати чи ні? Має все одно має. Коли кажуть, немає, це все... Ну, це взагалі інша тема. Я про це потім колись поговорю. Багато цікавих тем, все не встигнемо осягнути. На жаль, да. Час ливає, нашу розмову не можу попитати вас з той же Анатолій Пашинін, оцей кліп «Приховані зорі». Так. Ви там фігуруєте, звісно, не своїм позивним Бріджіт, а як Грета, так? Розкажіть про це. Так, це моя така нова хвиля саме в музичній кар'єрі. Звісно, дуже важко зараз рухатись вперед, коли в тебе немає продюсера. Немає продюсера зараз? Ні, я сама продюсер. А, Мартинюк – продюсер Грет. От, і всі кошти, які туди вкладаються, це мої власні кошти. Але ж кліп такий, ну, доволі, так. Він же ж не безкоштовно знятий. Так, як вам вдалося? Так, кліп не безкоштовно знятий. Я ну, довго збирала ці кошти для того, щоб його зняти. Але, як показало життя, то, на жаль, в нас такий дійсно якісний інтелектуальний проєкт не дуже цікавий для наших глядачів. Їм цікаві попи в кадрі і щось таке ну, дуже просте, легке, ну, як зараз завжди знімаються. Мені багато пропонували змінити контент, зробити щось те, що зараз їсть народ. Мені дуже боляче насправді через те, що от нормальна музика якісна, вона, ну, якщо не вкладати в неї великі кошти для розкрутки реклами, вона так просто не зайде, на жаль. Але до мене там звернулися, запропонували мені номінацію вже в Berlin Music Awards Music. Відео мюзик, так, саме зорі. З цим кліпом. Тобто Європа більше зацікавлена в мені, ніж Україна. От як це пояснити? А до речі, от ви різко дійсно критикуєте і в нашому ефірі те, як відбувається відбір від України на Євробачення 2019 в Ізраїлі, так, якщо не помиляюсь, відбудеться. Перемогла попереднього конкурсу 18 року співачка з Ізраїлю. Можливо, це вас, ну не хочу вас, так би мовити, образити. Певна така заздрість, що ви чи ні? От ви б хотіли взяти участь у Євробаченні як співачка. Чому? Я спілкувалася з тими, хто приймав участь. Я ну, не хочу зараз вскривати все, як це відбувається. По-перше, потрібно мати спонсора, тому що це великих коштів коштує підготовка саме. Ну, тобто це ж не держава видає кошти тобі на... Подивіться, Джамала перемогла. Ну, так. Так, Джамала так. І Джамала мені, до речі, дуже подобається. Я вважаю, що вона гідна цієї перемоги. Але, в принципі, як ви оцінюєте цей конкурс? Дуже багато критичних зон. Політичний він все ж таки, ну... Тут дуже багато залежить від відносин між державами і все інше. Ну, це таке. Але це дуже гарний конкурс, цікавий, я завжди його дивлюсь. На заздрощі в мене точно ніякої немає. В мене є якась, можливо, непорозуміння того, що відбувається. Чому там якісь ну, не дуже талановиті дівчата, які співають повну ерунду,
просто жах, нереально. Вони в топі в нас. Чому люди це слухають? Чому знаходяться кошти на їх розкрутку? А багато є думаючих, дійсно талановитих людей. Я зараз не тільки про себе кажу, я в мене велике оточення є музичне, яке зараз там намагається якось, да, просунутися вперед. І вони, на жаль, сидять там десь в підвалах, оце грають, і нікому не потрібні. Я знаю, що в мене все буде круто, в мене зараз нова пісня готується, вона буде хітом, я думаю, не тільки в Україні, а і за кордоном. У мене дуже талановитий хлопчик, композитор Нікіта Слюсарський. Він сам з Харкова, але заради мене він зараз переїжджає вже в Київ, щоб ми могли щодня працювати над альбомом. Тому потрібно просто рухатись, звісно, якщо стояти на місці і тільки казати, ой, все погано, то нічого не буде. А щодо самофінансування, дійсно, ви не політик, я не збираюся вимагати від вас там декларації і так далі. Але преса повідомляла, що ви 5, якщо не помиляюсь, мільйонів гривень так пожертвували на фронт. Не я пожертвувала, це люди пожертвували. Люди, а ви просто збирали? Так, звісно. Ага. Це за... Та, ну ви що, були в мене такі кошти, я вже була як лобода зірка. Ні, це і вже навіть набагато більша сума. Це за цей час я все одно зберігаю чек і все інше, бо я знаю, що в нашій державі може відбуватися, що, не дай Бог, кудись, колись якась там скільки погана людина. Скільки вам вдалося за ці майже 5 років війни назбирати коштів і передати на більше, фронт? Більше вже 5 мільйонів. Ну, це було, це просто інтерв'ю було ще рік тому. Я зберігаю чеки, зберігаю все, тому що, я думаю, мало ли хтось там потім скаже, що я там щось від до себе брала чи крала. Зараз дуже багато гнилих є людей поганих. І це все саме люди переводили і допомагали. Так. Тому, а щодо декларації, да, це не мої кошти. Але, звісно, я за свої кошти завжди їздила. Ну, це на паливо йшло, а це, повірте, це, ну, одна поїздка десь 5-7 тисяч гривень. Це завжди теж. На завершення нашої розмови, пані Алло, от якщо так доля дозволить, от років через 5 ми з вами зустрінемося також, можливо, в студії Радіо Свобода. І... Раніше, давайте раніше якось. Ні, ну просто 5 років – це така вже, знаєте, так, певний так, такий проміжок. Ризикнете дати прогноз, що з вами може бути, ну хоча б в загальних рисах, з Україною, з війною, з усім, що відбувається? Чи це взагалі не можна робити? Вангувати зараз, так. Так. Ну або так, я тоді уточню своє запитання. На що ви сподіваєтеся, що станеться через 5 років? Це краще, да, бо я не екстрасенс. Ну, можливо, трішечки. Я думаю, що війна за 5 років... вже припиниться. В нас будуть дуже гарні реабілітаційні центри, які будуть допомагати не тільки захисникам реабілітуватися, а ще і волонтерам, і жінкам. Я буду дуже відомою артисткою. Я відкрию свій фонд допомоги для тих, хто потребує її. І... А можливо, ще через 5 років, тобто через 10 років, я сподіваюся, що в нас країна досягне того рівня, коли вже не ми будемо мігрувати за кордон, а в нашу країну саме будуть мігрувати люди. Це моя найбільша взагалі надія. Це, звісно, припинення війни, перемога наша. І досягнути того рівня, щоб до нас хотіли їхати жити в нашу країну. Алла Мартинюк, співачка, поетеса, модель і волонтер. Я все-таки в цьому інтерв'ю робив акцент на цьому. Так. Я вам дуже дякую, що ви дали інтерв'ю Радіо Свобода. З вами був ведучий Олександр Лащенко. Сподіваємося на чергові цікаві зустрічі в студії Радіо Свобода. Нехай вам, друзі, щастить.